Жителі сіл Михайлівка, Пахарівка, Тарасівка, Улянівка Олександрійського району передали бійцям 79-ї аеромобільної бригади вантажний автомобіль ЗІЛ-131, що відновилися мій сельчани за сприяння олександрійських волонтерів, що теж переймаються матеріально-технічним забезпеченням українського війська в зоні АТО. Хто чим міг, допоміг. Хто грошима, хто акумулятор купив, хто своєю працею. Ну, взагалі, хай подовше служить, хай, щоб в нього всі кулі його минали, осколки, щоб хлопців нікого, всі на ньому, хто цей їздив, всі живі були, здорові. І слава Україні, і дай Бог нам перемоги. Передача техніки відбулася в центрі села Михайлівка біля сільради, де зібрались місцеві жителі. Воїнів вшанували щедрівками, побажали їм повернутися з фронту неушкодженими. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле. Захід відбувався з національною символікою. В ньому взяли участь не тільки ті, хто ремонтував техніку, але й діти та старше покоління сельчан. В ремонті автомобіля, що прибув з фронту, практично розбитий вщент, взяли участь більше 20 жителів району, яким бійці АТО, в свою чергу, вручили подяки від військової частини. Дуже приємно, що є небайдужі люди, які допомагають військовим, є волонтер, є гражданський народ, який допомагає. Під мене лічно, от 79-ї бригади, велике дякую вам. Ваше селище нам і військовослужбовцям допомогло в реанімації цього автомобіля, який вийшов з поля бою, попав. Ну, думали, що його вже не буде в строю, але дякуючи вам, вашій співпраці, вашій допомозі, техніка стала до строю. Завтра вона направляється в місто Миколаїв на місце дислокації 79-ї бригади. Два представника цієї бригади справа від мене, зліва від мене, завтра заберуть цю машину, ввечері вона вже має бути в строю. Також сельчани передали в зону АТО декілька нових буржуйок і продукти харчування. Авто вже буде доставлене до місця дислокації вже незабаром – до міста Миколаїв.